Вітаємо з перемогою. Які емоції приповнюють вас як героя матчу, який сьогодні вирішив долю матчу, забивши 2 голи? Дякую. Ну, неймовірні емоції. Не часто таке буває. Команда приїжджає класом вище і вдається забити і 2 голи. Ну, скажімо, ми погано зіграли в Хмельницькому і хотіли довести, що ми гарна команда. І, як сказати, хотіли, граємо для вболівальників. Як вдалося сьогодні перемогти одного з лідерів чемпіонату? За рахунок чого, на ваш думку? Настраювалися як на останню гру. Ну, нам дуже важлива ця була, надо була ця перемога. Настраювалися як на дуже важливу гру, хотіли тільки перемогти. В чому важливість цього матчу було для нього? Ну, по-перше, для глядачів дуже важлива гра була. І як сам для нас, що ми гідні грати в футбол, що ми гідні перемагати. І, проти гарної команди настраювалися на гарну гру. Преміальні підвищені сьогодні? Не знаю, зараз зайду в роздівалку, подивлюсь.